Так, тепер зробимо перекличку. Слово надається в режимі бліц. Два слова. Хто є хто? Так починається імпровізований урок за вчителя пані Олександра. Присутні у залі не сучасні учні, а колишні однокласники жінки. Усі разом в школі вони навчались півстоліття тому. На 50-ту зустріч однокласників зібрались не всі, та найстійкіші тут. 21 чоловік буде, ну це з мужями нашими і жонами, ну їх 5 чи 6 чоловік, а остальні це 21 мінус 5, 16-17 чоловік. Колишні учні посміхаються. У 67 вони такі ж веселі, бадьорі та здаються безтурботними, як у свої 17. Йде перекличка по журналу. Випускникам нагадують шкільні оцінки. Комусь від того соромно, комусь навіть смішно. Потім відповідають. Та не домашнє завдання, а коротку історію свого життя. Живемо на пенсії, все нормально. Двоє діток, троє внуків вже, слава Богу, ростуть, учаться. Дай їм Бог здоров'я, щоб вчились лучше, чим діти. Я за себе щаслива, жінка, син, подарив мені 5 внучат, прекрасна невістка. Внучка старшенька працює з мамою по своїй професії, любить свою професію. Мали ще з 12 років в школі. І це одна невістка 5 років? Так, подарили нам 5 років. Під час перерви колишні випускники біля стендів з фотографіями. Мов дітям усім хочеться знайти себе на старих шкільних світлинах. У стінах рідної школи спогади про безтурботну юність приходять одна за одною. Завжди згадується мені наш класний керівник. От людина була, яка віддавала себе для нас. І саме головне, що ніколи не наказував, так не бачите, там писала в щоденнику, там те, цього не було. Вона на словах сказала. Ніколи не кричала. Не кричала, батькам не казала, що ми там десь прогуляли. Ми, правда, не прогулювали так. Багато. А взагалі то не прогулювали. А як її було звати? Віра Павловна. А у колі дівчат згадують про шкільні мрії. Те, що від закінчення школи минуло 50 років, цим пані зовсім не віриться. Нам кажеться, що тільки 50 років, і це, ну, як 5 років. Ми, вроді, тільки розлучилися і опять побачилися. Тіло трошечки, так. Да. Ні, навіть тіло не постаріло, ну, як то от дівчонки, мальчишки. Тіло. Головне, що душа. Зібрала однокласників Олександра Горулько. Саме вона для випускників 1969 року Воскресенської школи – берегиня усіх фото і журналів. Навіть шкільний дзвоник тих часів зберегла. Цьому дзвінку, ну, не знаю, це наше дитинство. Це перший клас наш, да, з цими дзвінками. І раніше нам дзвонили ними і на перерву, і з перерви. Дзвінок пролунав востаннє, та це лише цього року. Після півстолітнього ювілею, випуску і такої довгоочікуваної зустрічі шкільні друзі вирішили – бачити одне одного треба частіше. А на згадку про зустріч у 2019-му залишаться і нові фото, і відео, і навіть творчі рядки. Школа надихнула випускників. Випуск 69-го року! Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологівський район, ТВ5.